Кінга м'яка чашка, польський виробник, модель Кароліна 1121. М'яка чашка виготовлена із мережева, всередині нееластичне мережево, яке добре підтримує груди. Верхня частина чашки, вона дуже з ніжного м'якого мережева, приємна на дотик. Також оформлення чашки складається із незамітною сіточкою, яка підтримує груди і створює такий ньют ефект. В поясі немає бокової кісточки, напівпрозорий пояс, резиночки добре тримають пояс під грудьми і не скручуються. Два ряди гачків. Класична форма з Т-образним крієм, вона створює округлу форму і збирає груди ближче до центру. В інтернет-магазині «Білизна ін'йо» ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті – від чашки А до Джей і К. Пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.